Вітаю вас. 29 грудня на календарі. Про найважливіші новини п'ятниці розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску цього дня. Незаконне звільнення – рішення Мукачівського міськрайонного суду. Тече дах, дощ – як випробування для Воловецького будинку культури. Подарунки для дітей – традиційне свято для наймолодших. Новорічна ялинка – вартість святкового дерева. Святковий стіл – які страви готуватимуть краяни. Порошенко назвав головне досягнення України у 2017 році. Одне із найважливіших – продовження підтримки України Європейським Союзом та країнами світу у боротьбі за відстоювання незалежності, суверенітету і територіальної цілісності. Таку думку висловив президент України Петро Порошенко. А він також вважає одним із головних досягнень запровадження країнами ЄС безвізового режиму для українських громадян. Окрім того, Порошенко відзначив і завершення ратифікації угоди про асоціацію із ЄС. Вагомими є і продовження програми децентралізації, за якою бюджети територіальних громад зросли у 7 разів, зросли їх повноваження, додав він. Також, за словами президента, за 17-й рік у Україні більше 300 кілометрів доріг збудовано і капітально відремонтовано. В Україні зросте вартість холодної води. У новому 2018 році у низці українських міст зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення. Відповідні рішення щодо водоканалів ухвалила Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У НКРЄКП такий крок пояснюють змінами витрат на оплату праці, вартості електричної енергії, ставку податків, вартості реагентів, курсу валюти для ліцензіантів, які мають позики міжнародних фінансових організацій та іншими факторами. Зауважимо, що відповідно до рішення тарифи на послуги центрального водопостачання та водовідведення у 2018 році буде змінено загалом для 60 ліцензіатів комісії. Із нового року знову таки зростуть тарифи на електроенергію. Підвищення ціни буде проходити у два етапи. Із 1 січня 2018 року вона збільшиться на 9,5%, а з 1 квітня ще на 6%. Відповідне рішення було прийнято сьогодні на засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Згідно із проектом рішення, зростання оптової ринкової ціни обумовлено інфляцією, зростанням зарплат, девальвацією гривні, а також підвищенням цін на газ та на вугілля. Минулого тижня Мукачівський міськрайонний суд виніс рішення у справі звільнення із посади колишнього директора Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсії, спорту учнівської молоді. Нагадаємо, ще у 2016 році у Мукачеві на одній із сесій міської ради прийняли рішення реорганізувати екоцентр, Мукачівську станцію юних техніків, центр туризму, краєзнавства, екскурсії, спорту шляхом приєднання до Мукачівського центру позашкільної освіти. Керівників цих структур звільнили у зв'язку із ліквідацією. Посад вони позбулися, а деякі організації продовжували діяти. А тому екс-директор Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсії, спорту учнівської молоді вирішив шукати правди у суді і вимагати компенсації за період звільнення. Більше 10 років Василь Шкріба пропрацював на посаді директора Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсій і спорту учнівської молоді. Проте у 2015 році було прийнято рішення ліквідувати організацію і перетворити її у складову еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Пан Василь поїхав за кордон на заробітки, а повернувшись, дізнався, що ще у вересні 2016 року Закарпатський обласний адміністративний суд виніс рішення про скасування реєстраційних дій щодо припинення діяльності Мукачівського центру туризму, краєзнавства, екскурсії, спорту учнівської молоді. Після повернення на батьківщину вирішив звернутися до суду, щоб відстояти своє конституційне право. Цими днями суд виніс рішення у цій справі. Було прийнято рішення, що всі мої вимоги є законними та підставними. Як значиться у рішенні суду, що я мав законні підстави бути відновленим на посаді директора Мукачівського міського центру туризму. Це мені морально дуже приємно і на душі приємно, але суддя Монеч Володимир Олексійович виніс кінцевий вирок, що мені відмовлено у задоволенні моїх судових вимог, оскільки я
як я вважаю, із-за поважних причин, вчасно не звернувся з судовим позовом. Пан Василь каже, що йому важко зрозуміти рішення суду, оскільки одночасно, визнаючи його вимоги обґрунтованими і справедливими, суд вважає, що чоловік пізно до них звернувся. Хоча, як стверджує сам позивач, надав всі необхідні документи про його перебування за кордоном та проходження курсу лікування вже в Україні, що й завадило йому звернутися в нібито потрібний термін. Проте оскаржувати рішення суду чоловік не збирається. Після цього вироку суду до апеляційних судів я подавати апеляційні позови не буду. Це є моє рішення. Я надалі планую використовувати весь свій багаторічний та позитивний досвід на благо та на розвиток освітньої галузі міста Мукачева. На КПП «Вилок» затримали шахрая, якого шукав Інтерпол за відмивання коштів. 54-річного громадянина Польщі виявили учора увечері прикордонники Мукачівського загону на Виноградівщині. Прикордонники розповідають, під час перевірки документів спрацювала відповідна база даних Інтерполу. За відмивання коштів, фінансове шахрайство та організовану злочинну діяльність чоловіка розшукують правоохоронці Республіки Польща. Затриманого передали представникам Нацполіції. Кожен дощ – чергове випробування для Воловецького будинку культури. Кілька років тому тут встановили новий дах, однак, за словами працівників закладу, очевидно, зробили це із порушеннями. Під час опадів зі стелі тече, стіни мокнуть, підлога здувається. Та головне – під загрозою музейні та бібліотечні фонди. Чи є шанси виправити ситуацію? Дивіться у сюжеті. Коли на вулиці дощить, працівники районної бібліотеки виходять на роботу навіть у вихідні. Кажуть, під час опадів зі стелі тече, тому приходять, щоб виливати повні відра. Найгірша ситуація у коридорі. Тут вже здулась підлога, а стіни наскрізь промокли. Поки що той фонд, що в нас у читальному залі, він не замок. Там лише посунуло чуть-чуть, якби тріщина пішла по панелі, тому що та стіна задня затікає. А той цей фонд ми повністю забрали, тому що сирість, і ми вимушені були книги забрати і перенести у інше місце. Книги затікають, сирість пліснює. Будинок культури має 3 поверхи, та найбільше не пощастило бібліотеці. Вона розташована на останньому. Від постійної вологи вже починає осипатися штукатурка. Ми закривали двері, тож замокло, ви бачите, впало. За рахунок того, що замикає стеля, коротить проводка, і бачите, в нас зараз немає освітлення. Основна частина фондів поки у безпеці, та волога просочується крізь стіни, а тому, коли у читальній залі та головному приміщенні книгозбірні почне капати зі стелі, це лише питання часу. За словами працівників будинку культури, новий дах тут встановили всього кілька років тому, однак, очевидно, зробили це з порушеннями. Якось так невдачно зробили, то прогинається, бляха дуже така м'яка, неякісна. Ну, піддуває і весь час сюди затікаєте, бо там то не передбачено на отаку широку площу перекриття робити. Передбачено було сюди лівньовки були в стіні, а вони перекрили все на один бік і то не встигає витікати. Про проблему у районі знають. Однак, щоб відремонтувати дах, потрібні кошти, яких у районі обмаль. В районному бюджеті ледь вистачає на захищені статті. Криша була 5 років назад, встановлена нова криша. Значить, ми вже зверталися до підрядчика, який робив цю кришу, але справа в тому, що там дуже важкий доступ до цієї криші. Треба переробляти її. Є кошторис на 172 тисячі. І, власне, такі проблеми виникають тоді, коли йдуть у нас дуже сильні дощі. Прошлий тиждень у нас дійсно йшли сильні дощі. Ми над цим питанням будемо працювати, або якщо будемо мати вільні залишки, або будемо звертатися через своїх обласних депутатів. Тож, поки кошти на ці роботи не знайдуть, ситуація залишиться незмінною. Єдине, на що сподіваються працівники будинку культури, що проливних дощів буде якнайменше. Із 1 січня 2018 року українським вчителям збільшать зарплати на 25%. Про це на прес-конференції повідомила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. За її словами, зведений бюджет освіти у 2018 році становить майже 222 мільярди гривень. При цьому завдяки збільшенню зарплат обсяг освітньої субвенції склав 61 мільярд.
Міністр розповіла, що на старт реформи у бюджеті 2018 року закладено майже 1 мільярд гривень на забезпечення учнів початкових класів навчальними засобами та мобільними меблями, 164 мільйони на придбання техніки для початкової школи, 386 на підвищення кваліфікації вчителів, 272 на підручники для першого класу. Також 48 мільйонів передбачено на закупівлю навчально-методичної літератури для початкових класів. За словами міністра, освітня реформа передбачає встановлення мінімальної зарплати для вчителів на рівні 6400 гривень, що планується зробити до 2023 року. В Ужгородському пологовому будинку нове технічне обладнання, а також медикаменти та перев'язувальні матеріали. За кошти міського бюджету цього року на потреби закладу виділили близько 10 мільйонів гривень. Більше інформації у сюжеті наших журналістів. Ужгородський пологовий будинок відтепер із новим обладнанням. За кошти міського бюджету цього року в першу чергу було придбано новий ультразвуковий сканер вартістю 1,5 мільйона гривень. На відміну від свого попередника, якість ультразвукової діагностики вагітних стала набагато кращою та продуктивнішою. Це апарат експертного класу. Це набагато кращий, котрий ми мали до цього часу. Як розповідає головний лікар пологового будинку, заклад не отримував технічне обладнання практично 7 останніх років. А навіть це, що з'явилось, було результатом спонсорської допомоги з-за кордону та благодійних фондів. Ми врахували потреби кожного відділення. Це ультразвуковий апарат сучасний експертного класу. В реанімаційне відділення в операційну закуплені операційні лампи, столи, апарати штучної вентиляції легенів. Дитячу реанімацію ми закупили сучасний кювес, стойку реанімаційну. За словами міського голови, допомога пологовому будинку на цьому не закінчиться та буде продовжена і в наступному році. Ми вже в січні будемо проводити коригування бюджету, який ми прийняли в грудні цього року на 2018 рік. І ми будемо на основні напрямки перерозподіляти кошти. Тому медицина, освіта – це ці пріоритетні напрямки, на які ми звертаємо особливу увагу. Ужгородський пологовий будинок – один із небагатьох в області з третім рівнем надання допомоги. Щороку тут близько 10% із всіх прийнятих пологів є передчасними. А тому, аби зберегти життя новонародженим, без необхідного технічного обладнання ніяк не обійтись. Свято, на яке чекають щороку, група енергетичних компаній «Ренер» радує школярів та вихованців садочків смачними подарунками. Діти, як завжди, у захваті. Кажуть, вже не уявляють Новий рік та Різдво без солодощів та презентів. Більше про таку традиційну акцію. Олександра Балух далі. У всіх навчальних закладах уже панує святкова атмосфера. Діти беруть участь у різдвяно-новорічних заходах і чекають на подарунки. Так уже п'ятий рік поспіль школярів та вихованців дитячих садочків у більше ніж 15 населених пунктах області солодкими презентами радує група енергетичних компаній «Ренер». З кожним роком масштаби нашої акції збільшуються. Цьогоріч вона відбувається в 5 районах Закарпатської області, більше як 15 селах. Ми дуже вдячні генеральному директору групи енергетичних компаній «Ренер» Сергію Васильовичу Ковачу про те, що турбується про нас. І ви знаєте, це вже увійшло в нашу традицію. І діти з нетерпінням чекають цього моменту. Окрім солодких подарунків, на дітей чекала і вистава від Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок» «Бавка». Емоції від перегляду неймовірні. Діти були у захваті, кажуть, вистава дуже сподобалася. Багато емоцій, дуже прикольно. Мені подобаються подарки, багато конфет. Та святкові сценки готували не тільки професійні актори. У деяких навчальних закладах групу енергетичних компаній «Ренер» зустрічали виставами і самі школярі. Чемна, пильно вчилась. Пильна? Ха-ха-ха! А таблички множини досі не вивчила. Діти кажуть, щороку гостей чекають із великим нетерпінням. А от за подарунки вирішили віддячити саме такою постановкою. Святий Миколай нас наділяє такими подарунками кожного року, і це дуже радісно. Чи ти великий, чи ти малий, ти радий цим подарунком, відчуваєш щастя.
Про важливість таких акцій кажуть і педагоги навчальних закладів. Діти цілий рік сумлінно вчаться і неабияк радіють, коли до них у таку глибинку приїздять гості із виставами і з солодкими подарунками. Діти дуже люблять подарунки, і це для них було надзвичайно приємно. Це було видно по їх обличчях, по їх очах, по їхніх подяках і відзнаках. Я хочу подякувати Ренеру, який вже у нас допомагає нашій школі не перший рік, але ще їм подякувати за те, що організовують нам і лялькові театри, і циркові вистави приїжджають, що для наших діток то дуже добре. Цьогоріч акція вражає масштабами. Більше 9 000 діток отримали свої подарунки від Ренер. І представники групи енергетичних компаній запевняють, безсумнівно радуватимуть вихованців навчальних закладів і надалі. Ціни на продукти, що подорожчало, а що подешевшало. У листопаді не спостерігалося суттєвих змін цінової ситуації на ринку м'ясопродуктів. Яловичина подорожчала на 8%, натомість свинина подешевшала на майже 2%. Більш суттєво коливалися ціни на м'ясо птиці, яке подорожчало на 5,5%. Окремі порційні частини курятини знизилися менш ніж на 1%. Ціни на свине сало підвищилися на 20%. Середній рівень цін на рибну продукцію та морепродукти у порівнянні із жовтнем практично не змінилися. Хлібобулочні вироби подорожчали практично по всіх видах. Сезонно дорожчає молоко та молочні продукти. Непомітно, на перший погляд, зростають ціни на тютюнову продукцію. У листопаді вони збільшилися від половини до майже 3%. Індекс інфляції за листопад 2017 року по Україні склав 100,9%. Напередодні Нового року у кожній домівці прикрашають головне новорічне дерево. Чи живе, чи штучне, аби налаштуватися на святковий лад. Із особливим настроєм дітвора чекає подарунки під ялинку. Яким святковим деревам надають перевагу Мукачівці та скільки цього року коштує ялинка, розкаже Ірина Ковальчук. Ось така новорічна красуня практично кожну домівку прикрасить на зимові свята. Можливо, не така велика, можливо, навіть і штучна. Але без атрибута святкового не обійдеться жодне свято. Ялинка чи новорічна ікебана з гілок, як живих, так і штучних, як альтернатива прикрасити домівку. Пропозиція новорічних атрибутів досить суттєва. Тож мукачівці обирають на свій смак та залежно від місту гаманця. Звичайно, живу. Запах святковий. Ну, живоє є, живоє. Жваво було, якби були гроші. З нашої пензії слабо дуже. Штучна, багата, велика. Жива. Да? А скільки от тепер коштує жива приблизно? Вже купляли? 200 гривень. 2 роки назад із лісу ми посадили маленьку у таке відро велике, і цього року вона вже достатньо підросла, що ми, напевно, її занесемо в хату, прикрасимо, а далі винесемо її знову, щоб вона далі росла собі. Має бути все одно запах ялинки, тому що таке свято має відчуватися святом. Це іскусственне, вже давно. А чому? Тому що я предпочитаю живе. А якщо її срубили, вона вже не жива. Хоч не кажуть, що жива, вона вже не мертва. А мучити за що? Це стихійний ялинковий ярмарок біля центрального мукачівського ринку. Тут вічно-зелене дерево можна придбати, починаючи від 100 до 500 гривень. Залежно від висоти, породи та зовнішніх даних. Ялинка з гілок обійдеться від 100 до 200 гривень. Тут дешевше, за 150. Та від 100 і більше. А сама дорога скільки? 500. А звідки їх привіз? З Бескіда. Не обійшлося і без інцидентів на стихійному ринку. Зранку поліція приходить і збиває людей, люди купують ялки, то все перестають подорожувати. Ніяких документів не мають і не предоставляють, нічого взагалі. Вони спеціально, вони і таких хутюмах приходять і вгрожають людям. Купив ялинку, воно забрали. Варто додати, всі ялинки на стихійних точках продажу без чіпів. Мукачівською поліцією проводиться ряд оперативно-профілактичних заходів щодо попередження та виявлення незаконних поруб хвойних дерев. В ході проведення цих заходів відпрацьовуються стихійні ринки Мукачева та території інших міст стихійної торгівлі на території міста. При перевірці новорічних дерев поліцейські перевіряють наявність чіпів та штрих-кодів. За ними перевіряється інформація про місце придбання дерева. Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення за незаконну порубку лісових культур, а це стаття 65, порушникам загрожує сплата штрафу в розмірі від 5 до 10, а на посадових осіб – від 7 до 12 неподаткованих мінімум доходів громадян. Поліціянтами станом на 28 грудня виявлено 4 факти порушення правил торгівлі ялинками на ринках. На продавців було складено адміністративні протоколи. Скільки порушників зафіксували працівники муніципальної поліції, наразі невідомо.
Святковий стіл, як і ялинка, неодмінний атрибут святкування Нового року. Які страви планують приготувати мукачівці та скільки готові витратити грошей на вечерю, дізнавалася Ірина Ковальчук. Зібрання у колі родини та друзів за святковим столом на Новий рік – це вже традиція. Дома – це сімейний праздник з дитиною, з жіною і за столом будуть салати і сладкий там торт або пірог. Олів'є, шампанське, фрукти і хороше настроєння. Пікається, що удар, що ще. Пару салатів якихось, ще не знаємо самі, які. Може, грецький буде. Так, настроєння нормальне. Мукачівці надають перевагу запасатися харчами на ринках. Варто додати, перед святкового ажіотажу на центральному так званому зеленому базарі не спостерігається. Продавці припускають, люди запасаються продуктами заздалегідь. Щодо цін, то тут тенденція на різні товари не однакова. Відсотків на 10-15. Молочна продукція подорожчала, ковбасна порядка 10-15 грамів за кілограм. Практично не подорожало. М'ясо так, як і було 2 тижні назад, 3 тижні назад. Так що нічого не подорожало, все на місці. Курятина подорожала тепер на свята. А в даний момент чуть-чуть подешевіла. На скільки? Чуть-чуть. Приблизно 500. Гривень, 2. Не більше. Овочі не подорожали. То оптовики, що нам везуть, ну, то вони ціни встановлюють. А в нас як, які ціни були, такі і залишились. Огірки, помідори мало подорожали. На 10 гривень. Перець теж в пределах 10. Хто любить фрукти, тот їх і буде любити. Новий рік без мандаринів не буває, так що по чуть-чуть, але всі купують. Не піднялися ціни такі, як були раніше. Ціни на алкоголь не піднялися перед святами, не піднялися. Незважаючи на те, що вартість святкового столу майже удвічі зросла порівняно з минулим роком, на приготування улюблених страв люди готові витрачати чималі кошти, аби смачно відзначити свята. Ну, тисячка десь йде, напевно, це так. По мінімуму дуже не накупляємося. Поїли і спати. На ужин, ну, 2000 гривень я вложусь 100%. Ну, я так планую. 3000 гривень приблизно. На все. Приблизно. Варто пам'ятати, святкування Нового року – це лише один вечір, а попереду – ціле життя. І неважливо, що на столі. Головне, що в душі та з яким настроєм сприймати реальність. Це був останній інформаційний випуск новин «Час» у 2017 році. Інформаційний підсумок року підведемо уже 31 грудня о 19:00. Тож не пропустіть. Пока. Гарних свят. Щасливо.